Понад 2 сотні боєприпасів часів Великої Вітчизняної знайшли селяни на Херсонщині. За 5 кілометрів від села Середнє люди виявили на полі більш як 1 сотню мінометних мін та 2 ручні гранати. Коли піротехніки викопували ці боєприпаси, місцевий фермер неподалік трактором вигорнув ще кілька десят снарядів. Всі небезпечні знахідки фахівці зібрали та повезли знешкоджувати. После проведения работ по их извлечению с места обнаружения, они были уничтожены в месте уничтожения в данном районе путем контролируемого подрыва.